Останній шанс для Юлії Тимошенко. Після того, як цього тижня депутати провладних фракцій провалили у парламенті голосування за декриміналізацію 365 статті Кримінального кодексу, єдине, що може врятувати екс-прем'єрку від тюрми, це апеляційний суд міста Києва. Розгляд її справи у цій інстанції призначено на 13 грудня. Фактично під ялинку, у той час, коли градус суспільної уваги громадськості буде максимально понижено різдвяними приготуваннями. Але схоже, що сподіватися на перегляд вироку судді Кірєєва в апеляційній інстанції вже немає сенсу. Влада отримала тотальний контроль над судами усіх рівнів, аж до Верховного. І тиском, шантажем та погрозами прагне звалити і цей останній бастіон судової незалежності. Які дива кояться в апеляційному суді міста Києва і, власне, у всій судовій системі? Про це Наталія Седлецька. Позбавлення волі на строк 7 років з позбавленням права обіймати посади в органах державної влади, пов'язані з виконанням організаційно-розпорядчих та адміністративно-господарських обов'язків на строк 3 роки. Не погодившись із таким вироком судді Печерського суду Родіона Кірєєва, Юлія Тимошенко подала скаргу в апеляційний суд міста Києва. Романтики зітхнули. От там її точно виправдають і нарешті відпустять. Та в сценарії, схоже, прописали інший фінал. Усі шляхи Юлії Тимошенко на свободу один за одним ретельно блокують. Декриміналізація статті Тимошенко, про яку було стільки розмов, із тріском провалилася у парламенті. Допоки вирок Кірєєва не набув законної сили, бо ще не пройшов апеляції, Тимошенко залишається в Лук'янівському СІЗО. Нещодавно їй навіть вдалося визирнути з вікна одного з приміщень слідчого ізолятора, потрапивши в об'єктив фотографа. Тим часом у владі ретельно готуються до слухань апеляційної скарги екс-прем'єр-міністра. В апеляційному суді міста Києва повним ходом іде виховний процес серед суддів. Що може бути із тими слугами Феміди, які занадто незалежно на власний розум суд ухвалюють рішення, продемонстровано на прикладі трьох суддів – Лясковської, Кузьміна та Журавля. Ці троє влітку просто в залі суду звільнили з-під варти чиновників з минулої влади – Анатолія Макаренка та Тараса Шепіцька, що більше року провели в СІЗО. Ура! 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 Тепер кожному із них загрожує звільнення. Голова апеляційного суду Антон Чернушенко звернувся до Вищої ради юстиції зі скаргою на своїх колег. Мовляв, порушили присягу, коли випускали екс-чиновників на волю. Вища рада юстиції, орган, що затверджує призначення та звільнення суддів, останнім часом перетворився на таку собі суддівську інквізицію. До його складу, окрім декількох власних суддів, входить генпрокурор, два його заступники та ще ціла низка провладних діячів. Тож потрапити сюди на килим для судді смерті подібно. Тепер тут шукають підстави для звільнення суддів апеляційного суду за рішення, що йде в розріз з політикою партії. І тиску у зверненні Чернушенка не вбачають. Має право. Будь-який суб'єкт має право звертатись до Вищої ради юстиції. Це ж демократичний колегіальний орган. Чому не має права? Має право звернутись. Голова Вищої ради юстиції Володимир Колесніченко запевняє, що ВРЮ просто таки використовують в темно. Як правило, сторони, якщо мають бажання якимось чином вплинути на рішення суду, то одна із сторін намагається звернутися до Вищої ради юстиції з тим, щоб пам'ятали про те, що таке звернення є. І це використовується як певний механізм для впливу на те, щоб апеляційна інстанція прийняла це рішення. Ну, ми вже до цього звикли. Генпрокурор Пшонка, Ренат Кузьмін, його заступник, що курує всі справи екс-чиновників, Сергій Ківалов, Андрій Портнов. Очевидно, що ці члени Вищої ради юстиції повністю визначають, так би мовити, внутрішній клімат цього органу. І зрозуміло, що питання такого рівня, як справа Тимошенко, у них на тотальному контролі. Перейти їм дорогу і потрапити в немилість для судді – це постати ще й перед загрозою кримінального переслідування. Тож в апеляційному суді вільнодумних камікадзе тепер годі й шукати. За законом, справи в судах розподіляються між суддями довільно. Це робить комп'ютер. Напередодні розгляду скарги Тимошенко в апеляційному суді коло суддів, до яких вона має шанс потрапити, чудодійно звузилось. Для цього там запровадили систему, за якою суддів закріплюють за районами. Відтепер рішення, винесені в Печерському районі міста Києва, в апеляційному суді переглядатимуть лише восьмеро конкретних суддів.
Цього тижня з них нарешті обрали трьох для розгляду апеляції екс-прем'єрки – Людмила Осипова, Ірина Горб та Оксана Павленко. Усіх трьох лише півроку тому перевели до апеляційного суду Києва із Шевченківського суду – того самого, який в столиці вважають найбільш провладним. Враховуючи, що апеляційні розгляди мають свою специфіку і психологія судів апеляції сильно відрізняється від роботи у першій інстанції, призначення таких недосвідчених суддів на резонансну справу Тимошенко, до якої ще й надійно прикута увага Європи, видається вкрай неадекватним. Ймовірно, таким суддям буде значно легше нав'язати потрібне владі рішення. Якщо сторона екс-прем'єрки програє апеляцію, рішення Кирєєва набуде законної сили. Тимошенко переправлять із СІЗО до в'язниці відбувати 7-річний термін. Очевидно, після цього вона звернеться до останньої інстанції – Верховного суду України. Ще донедавна його очолював соратник Тимошенко Василь Онопенко. Втім, восени термін його повноважень сплинув. Однак підтримка серед суддів, які самі обирають собі голову, збереглася. У владі розгорнули цілу кампанію, щоб Онопенка не переобрали на другий термін. Генпрокуратура почала грати перед суддями м'язами. Одному із них, судді Короткевичу, загрожує кримінальна справа. Чому виникло зараз це питання? Я думаю про те, що воно непросте. Засуджені, які скоїли особливо важкі злочини, пов'язані із смертями людей, стражданнями людей, які неодноразово раніше засуджувалися за тяжкі злочини, отримали покарання надзвичайно м'які. Натхненником усіх внутрішніх рухів у суддівській системі в політичних колах називають Андрія Портнова, колишнього соратника Тимошенко, а нині заступника голови адміністрації президента. На жаль, він категорично відмовився від будь-яких коментарів, коли ми перестріли його на засіданні Вищої ради юстиції. В коридорі ми запитали його, чи не вважає він тиском на Верховний суд події навколо судді Короткевича. Можливо, так і є. До того, як Вища рада юстиції прийме відповідне рішення, ми не можемо коментувати жодне справу. Це правда, що кандидатура Юрія Скажіть, будь ласка, я ж вам сказав, що я нічого не коментую, а ви все рівно продовжуєте мене запитувати. Кандидатура Ігоря Самсіна до мене також не має жодного відношення. Андрій Володимирович, ви державний діяч, ми маємо право ставити вам запитання. Ви маєте право, да, абсолютно точно, я з вами погоджуюсь, але просто я нічого не коментую. У Верховному суді, на жаль, також немов води до рота набрали. Ми зателефонували судді Миколі Короткевичу. Були рішення прийняті відповідно до вимог закону, але інтерв'ю я не хочу давати інтерв'ю. Ви вважаєте це тиском напередодні обрання нового голови? Я з повагою відношу до вашого каналу, але я не хочу, як вам сказати, не хочу втручатися в історії. У провладно-юридичних колах розповідають, що своїм кандидатом на вакантну посаду голови Верховного суду вбачають Анатолія Головіна, який наразі керує Конституційним судом. Утім, норовливих суддів ВСУ приборкати виявилося не так і просто. І якщо хтось до останнього вбачав лише збіг у тому, що на суддю Короткевича тиснуть саме напередодні обрання нового голови ВСУ, то цього тижня підозри значно посилились і фактично переросли у впевненість. Ще 4 судді Верховного суду постали перед загрозою звільнення. Вища рада юстиції за ініціативою замгенпрокурора Рената Кузьміна перевіряє Володимира Заголодного, Володимира Пивовара, Анатолія Редьку та Анатолія Скотаря за підозрою у порушенні ними присяги. Відповідальним за перевірку призначили члена Вищої ради юстиції голову господарського суду Віктора Татькова. На жаль, прокоментувати перевірку діяльності суддів Верховного суду він наразі не зміг. Я відповідаю на всі, в рамках того, чого я знаю. А в рамках того, чого мені задають питання, я на сьогодні я не готов к, потому что у меня, как у члена Высшего Совета юстиции, таких в материалах мы еще не рассматривали. Я очень спешу. Да не еще 10 хвилин до засідання. Уважаемый, посмотрите на меня, который час. Ось так, з усіх фронтів, використовуючи інструменти залякування та кримінального переслідування, влада наступає на паралельну гілку влади – судову, ту, що має бути повністю незалежною. Українська Феміда, на відміну від своєї античної тезки, відклала у бік терези правосуддя, зняла з очей пов'язку неупередженості та перелякано озирається навколо, бо вже навіть їй страшно.